Людей питання, звичайно, доріг, звичайно, фінансування цих проєктів. Ми наразі над цим працюємо, незважаючи на те, що у нас на сьогодні найбільший дорожній фонд за всю історію Полтавщини. Все одно це дозволяє зробити велику кількість доріг, але ще дуже багато їх буде знаходитися у непридатному для проїзду стані. Ми наразі дуже активно працюємо і з Офісом Президентом, і з урядом для того, щоб залучити ще додаткові кошти на цю програму. Крім того, людей цікавили наслідки об'єднання, тобто створення нових об'єднаних територіальних громад, зокрема і Крутомир. Хочу сказати, що тут у нас ніяких напруг не було, всі люди виступили для того, щоб була створена одна об'єднана Миргородська територіальна громада. Тому, звичайно, що тут ми маємо розуміти, що всі повноваження, більшість повноважень там перейде на місця, але ми маємо розуміти, маємо доводити людям і, тобто, керівникам ОТГ про те, що з повноваженням і прийде відповідальність. Тобто відповідальність за школи, відповідальність за лікарні, відповідальність за заробітні платні освітян, медиків тощо.